Це той, хто дає лиш неправильні варіанти. Послухай, зроби навпаки, підрахуй свої втрати. Щоб шанували твої вірші мешканці рідної хати. Нели рядки даремно, тепло на часі, брате. Допоки хтось іде в полон, час волю обирати. Поезія Київ міста на Київ 98 fm Ми зустрінемось в жовтні, бо листя ось ось пожовтіє. Ми зустрінемось в травні, бо зелень це колір життя. Ми зустрінемось в серпні, у жовто-гарячому кольорі. Ми зустрінемось в серпні, бо скоро почнуться жнива. Ми зустрінемось в січні. Попристужуй мороз є надія завжди є надія. Але ось потойбічно застилає туман наші душі вчорашній. Сьогодні наші втомлені днем почуття хочуть правди і віри назавжди. Та двоюрідна ніч не дає нам без панцирів сонця, щоби в герці чуттєвим зійшлись наші душі і наші тіла. Зла двоюрідна ніч. Але завтра. Звичайно ж, бо завтра. Ще може багато чого означати насправді. Звичайно ж, бо завтра. Ми зустрінемось в вічності, там, за просторами неба, там, де ви, там, де я, там, де тим, там, де ми. Непроміння де живих почуттів, там. На іншій планеті десь є свято правдивих ілюзій, і кохання не меркне, і сонце незмінне в очах. Юрко Покальчук український письменник, перекладач, поет, науковець, перший ад-директор е, останнього прихистку українського інтелігента Кнайпи Купідон. Ми зустрінемось в жовтні. Мав назву цей вірш, має назву цей вірш. А ми з вами зустрічаємось кожного четвера з 9 до 10 на радіо Київ, в передачі Поезія Київ міста. І я, сьогоднішній мій гість, точніше, моя гостя, я з нею планував зустрітись приблизно рік тому. Але зараз, ви самі розумієте, планувати сенсу немає. Нарешті, зірки зійшлися, вітер наповнив вітрила поетичного човника нашої авторки, поетеси. І сьогодні у мене в гостях Ксенія Нестеренко. Добрий вечір. Добрий вечір. Нарешті ми зустрілись. Нарешті. Коротенько. коротенько. Ксенія має паперову збірку віршів. Ксенія має, що для мене дуже цікаво, Аудіозбірку віршів якісно зроблену. І про це ми сьогодні поговоримо. Поговоримо також про її бізнес-минуле і е, творче, поетичне теперішнє. Отже, на е, столі лежить твоя збірка паперова. Давай е, спочатку про неї поговоримо. Коротенько розкажи, який наклад, яким чином видавалась. Поїхали! Ти знаєш, мені хотілося після багатьох розмов з військовими, хотілося, щоб вони там, на фронті, могли щось мати від дружин, від коханих і зробити таку поетичну збірку, де б всі вірші були присвячені коханому, е темі чекання. Коханого звійний. І коли я поділилася цією ідеєю з волонтерською організацією, з якою я співпрацюю, це Кухарська Сотня Поділля. Потім з волонтерською організацією Мотанка, а потім нас підтримало шикарне видавництво, видавництво Абетка так. в Кам'янці-Подільському, які частину за свій кошт проплатили, а частину за волонтерський, це вона вийшла накладом. Три тисячі перша. А потім ще тисяча. Чудово. Але вже друга тисяча була майже вся оплачена е, вчителями, батьками е, школи, де я працюю. Школи, де, де ти працюєш? Працюю. Так. так е, Запам'ятаємо цю тему. Е, Продовжимо про збірку. Чому такий розмір маленький? В чому? Це концепція, це ідея. Так. Ідея, що вона повинна. Вміститися в нагрудну кишеню військовому. Щоб вона завжди була при ньому. Щоб він завжди пам'ятав, що його чекають, і що кохання жінки воно настільки велике, що воно поверне його назад. Я тоді пропоную перший вірш після таких слів необхідно слухати вірш. Добре. Тоді це буде не той вірш, який я Ну, Це буде інший Першим. вірш, але я впевнений, що е, всім сподобається. Мені подобається точно. Е, тож Ксенія Нестеренко в передачі Поезія Київ міста на радіо Києва ФМ. Небайдужість до тебе вбудована міцно в архітектуру моїх думок. Тримає в рамках, дає відсіч, відводить лихо. Від нас обох. Небайдужість до тебе червона нитка замком на моїй руці. Оберігом призначена носиться тихо, і зняти нема причин. Дуже ніжно це прозвучало. Я відразу, відразу до глядачів і слухачів, адже ви можете наслухати по радіо і дивитись на ютуб каналі «Київ.ФМ». А, от, да. Ще. Да. Е, аудіозбірка, вона є теж в цій книжці. Просто, якщо хлопці не можуть читати, то вони можуть слухати. Так, ну ми проговоримо, це, поговоримо, поговоримо про out. аудіозбірку. От, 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 ми фактично до неї підійшли. ти вже так почала. Е, у Ксенії є аудіозбірка. І це не просто не читані вірші автором. Е, ні, е, підсилено музикою. Розкажи коротенько, бо не всі бачили той інтерв'ю з Кам'янця-Подільського. Чия була ідея? Ідея була моєго ще бізнес-партнера Дмитра Топольницького. і він написав музику. Ну він композитор, наскільки я так. розумію. Так. І він написав музику на ці на цій вірші. І це його була ідея. Збірка моя назва «Обираю Любов. Так. А це, от. Цей вибір любові це не відсторонення, відсторонення себе від актуальних питань. Навпаки, це здатність балансувати, здатність знаходити в собі силу, робити якийсь, е, щось хороше, взагалі щось робити. Бо коли нам погано, ми, в принципі, нічого не хочемо, нічого не можемо. То коли ми. Е, Знаходимо якесь натхнення в чомусь, це дає нам сили не сипатися, скажімо так, самим, допомагати людям, взагалі робити щось таке, щоб якби, піднімати країну і якби, тримати. Ти знаєш відгуки стосовно своєї це аудіозбірка, це поетична аудіоп'єса. Як це назвати? Я не знаю, це, мабуть. Я відправляла своєму другу, він е, режисер, в нього шикарні постановки. І він коли прочитав її, ну, прослухав. Він каже: знаєш, це майже як, ну, типу, як монолог. Ну, він, це моноспектакль такий собі. Типу, так. Він каже: ну, це от жінка, вона робить оце, вона там ходить туди, вона виховує дітей, вона працює, вона там. Ще щось, і це якби, її життя, і от вона якби, подумки розмовляє зі своїм коханим. Ну… То, мабуть, о... скоріше так, Добре. спектаклі. Як звали пана режисера? Чи зову... Як їм... ім'я? Е, Ігор Колтовський, він Ігор режисер і актор Так. український. Ігор висловив свою думку на цю тему, і у мене о, фактичне питання. А ти не думала зробити театральну? П'єсу на свої вірші. Як це робить, наприклад, Марина Пономаренко? Мені подобається, як це робить Марина Пономаренко. Не подобається. Дуже подобається. А, подобається. Так, я була на... дивилася її п'єсу, і е, мені дуже подобається Тамара Андропова. І як режисер, і як актриса, і взагалі як людина. Я, мабуть, просто ще не зустріла свою Тамару Андропову. Хто не знає, що дивно, хто така Марина Пономаренко? Подивіться передачу Поезія Київміста» міста з її участю. На каналі Радіо Київ, на Ютуб-каналі Радіо Київ. Ну або послухайте, е, в SoundCloud або в інших е, мережах. До речі, з приводу е, аудіомереж. Е, ця книга, е, на яких вона платформах є? На всіх музичних платформах. Чудово. Е, ти знаєш результати прослуховування твої, е, твоєї книги? Ні. От, Ні. Ти цікавилась? Е, я, ти знаєш, Я боялася цікавитися. Я думала, ось пройде рік. І я поцікавлюся, рік ще не пройшов. Ага. І от він пройде, я поцікавлюся. Ми чекаємо цього дедлайна. Так. Мені просто страшно, тому що там три людини подивилися і все. Ну, краще три людини, аніж ніхто. <сум> так. Адже є одна людина, є дві, значить, є чотири. Це прогресія, так працює світ, як не крути. Тобі говорили відгуки з приводу твоєї паперової книги? Збірки? <сум> так. Цікаво. Які? Е, військові, е, багато військових е, говорили, що вони пишуть своїм дружинам вірші mm -hmm. з цих книжечок. А, а, потім, да, а деякі дружини казали, що вони ну, якби переписуються цією книжкою. Ну, наприклад, вона брала е, для себе і для чоловіка, е, якщо це не волонтерська, да, от як ми там з волонтеркою передавали військовим. І вона каже: і він пише мені свої, я пишу свої. Ну, а була думка зібрати е, військових, які знають твою поезію і суто для них зробити поетичний вечір. Я думаю, що 4 тисячі це багато, як би, да, і ми ж їх не можемо зібрати, бо вони на різних фронтах, угу. в різних, абсолютно, частинах. Це, мабуть, буде дуже складно. Але, Але нам... я би хотіла, мені дуже цікаво. Так, мені здається, це був би гарний вечір. Дуже. Які технології ти застосовуєш в поширенні своєї поезії? Чи застосовуєш взагалі? Ну, Facebook, телеграм-канал. Фейсбук, телеграм. Але це не прям прям, якісь такі. Я не вкладаю в це кошти, якщо ти маєш це на увазі. І не, там, не просуваю настільки, може, там, якусь сильно свою поезію. Ну, чому? Я не знаю. <laughs> Може, тому що я досить молода поетеса. Ну, ти досить Якщо молода поетеса, але про тебе вже говорять в поетичних колах uh, Києва, Києва і навіть України. Тож, uh... Добре. Да, це добре. Це добре слухати твої вірші, і ми готові це робити прямо зараз. Добре. Дякую. <laughs> О, про жінку. Чудово. Повільно пада трафарет на сутність стічінки. Фактурність проявів, невідповідна поведінка, мережево відвертості затягнуті в корсет сталевих лап осуди. А в рамках святості малюється портрет статично, зверхетично і не по суті. Регламент чітко й стисло проголошений. На кухні місце збите з дошок свіжих. Кутку в'юниця юниця вогник переможений. Надія щось змінити гасне в тиші. Повільно хаос топить кілометри міст, Атланти землю боронять роками, герой ліричний грає в романтизм Жінки вивозять світ, збудований чоловіками. This is the man's world. Так, <laughs> uh, uh, could be none without heart. Так, як кажуть в пісні. Чоловічий світ, але він ніщо без жіночого серця. Я думаю, просто що зараз жінка вона настільки сильно вийшла на передній план в плані стійкості і сили, бо вона знає, що її захищають, що їй вона повинна бути тим сильним тилом, який тримає світ світ свій світ. Навколишній світ світ свого, світ свого коханого, да, свого чоловіка, світ своїх дітей, і це дуже складно. Тримайтесь дівчата. Дівчата, ну, тримайте. то, Що можна ще додати? <гум> Я в твоїх інтерв'ю, е, їх небагато, але вони є. Е, знаходив таку тезу, що твоя поезія лікує. За власним досвідом скажу. От знаєте, дітям читають казки на ніч. Я слухаю поезію Ксенії Нестеренко. Мені приємно. Саме об... ну, це, е, приємно чи ні, але це факт. Я е, обираю любов і слухаю її на ніч. <різь> Раджу вам. Я впевнений, що зараз угу. наш звукорежисер Євген е, тішиться в хвилях голосу Ксенії. Я зараз не можу на нього подивитись, мене закриває цей величезний е крутий екран з панорамою нашого міста. Е е раджу всім звернутись до збірки «Обираю любов. Дякую. Мені дуже приємно. Ми вже говорили про це з тобою. У тебе на сторінці стоїть на. А, ні, ми не говорили про це з тобою. Ми говорили про те, що ти нещодавно увійшла в світ поезії. Але у тебе на сторінці в Фейсбуці стоїть надпис. Письменниця. Не поетеса. Ну. Ти почала проводити себе в прозі? Ну, насправді, письменник це та людина, яка пише і поезію. Як поезію, так і прозу. Тобто, людина, яка пише поезію, це теж письменник. Я розділяю. Я для ну, себе як особисто. Ну, правило, Може, хтось розділяє, але чисто технічно це. Термін означає так, і, і, так. І, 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 і поезію, і прозу. Так. А прозу була думка писати? Е, ти знаєш, я трошки пишу прозу. Маленькими такими. Есе. А чому ніхто про це не знає, окрім наших слухачів і мене? Ну, Я це ще не виставляю. Я, мабуть, ще з цим живу. Це оповідання, це що? Ну, це, як, скажемо, замальовки. Угу. Я не готова читати, якщо що. <рес> ні, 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 я не буду просити, я не буду просити, але хотілося б почути але... більше про це. Ну, це такі, знаєш. Я, може, там на А4. Угу. Малесички, замальовки з життя, але, мабуть, не просто е, там діалоги, або там, що про, да, що відбувається е, за кулісами, якби. Угу. Тобто людина щось там робить, та, і що вона в цей момент, наприклад, думає. Угу. Тобто, це внутрішні переживання, з приводу діяльність. Кажуть, може, ситуації. це та, внутрішні діалоги з приводу різних ситуацій. Які ситуації описані? Ну, Всілякі. Життєві. Життєві. Побутові, більше, мабуть. Ну, Або такі, коли щось стається, та, і ти намагаєшся прийти в себе і це розділити в собі, от, якби скажімо, тиск да, певних моментів. У нас є такий поет Максим Дарюк. Він театральний актор, він драматург, а, і він, він письменник, адже він пише і поезію і прозу. Я чомусь згадав про це, і у нього є гарна прозова книга. і Пошукайте Максим Дарюк в інтернеті ви знайдете його діяльність. І цікаво, там теж такі оповідання з приводу волонтерства в Харкові, і потім. По Україні збірки. Цікаво було почути е, твої історії. Коли ми зможемо почути або з твоїх вуст, або я в написаному варіанті. Мабуть, коли я придумаю для них певну концепцію. <різ> Дуже. Я, єдине, що я зрозуміла, я не буду писати ніколи довгі книжки. Чому? Ну, Я не люблю це писати довго. Ну, Треба значити, що і вірші у тебе коротенькі. Так, От, може, того, в мене і вірші коротенькі. Я не люблю, коли це воно таке довге, довге, довге. Я е, люблю, коли е, так. Ти це, чи може зрозуміти, що ти любиш певну таку дисципліну? Ти е, не розвозиш по дрєвку. Все конкретно. Ну, мені здається, що можна сказати те, що ти хочеш, меншими, меншою кількістю слів. Хоча є такі прям ну, поеми, наприклад, да, довгі, які. Ну, не там, наприклад, вони цільні тільки тоді, коли вони, їх там декілька частин, і це а... там якась певна розповідь. Розповідь у віршах я не можу робити. Бо в мене прийшла, оця, от, ну, перша там, наприклад, перший рядочок. Я собі сіла, написала, і от я народила його там за 15-20 хвилин. Але ти не знаєш, про що ти пишеш, коли сідаєш писати? Ні. Бо в нас є люди, які знають про що пишуть, а є то тобто, поети. А є поети, які починають писати, і ось воно створюється. Ну, от я сідаю, ну, в мене є певна емоція. Вона завжди йде від Емоцію я отримую від людей в першу чергу. Люди це моє натхнення, як там би хто от не говорить. То тобто, там... для того, щоб надихнутися, тобі треба вийти в люди. Так. так. Дуже просто, зручно. Я сама себе ну, можу, звісно, надихати, але, мабуть, не на вірші. А на те, щоб піти, мабуть, до людей. Бо я реально дуже люблю людей. Вони такі цікаві, всі різні просто. і різні. І я от була там, займалася підприємницькою діяльністю, в мене було одне коло. Чим ти займалася? Можеш поділитися? Так, це гуртовий продаж білизни, колись, до речі, кроватки тисячами продавала колись 20 -чимось років тому. А потім білизною. Півпрацювали з багатьма теж оптовими, тільки менш оптовими, скажімо так. От мені знаєш, що цікаво, як можна починати продавати кроватки, потім перейти на білизну, а потім зайнятися ще якимось бізнесом? Е... О, ні, до цього чи я продавала. Метал, бітом <laughs> <І смех> Як можна з будівельних матеріалів, <laughs> фактично, перейти на кроватки, потім на білизну, що змушує бізнесмена отак от переключатись на такі ну геть інші галузі бізнесу. Ну, будівельні ці, будівельні компанії, я була комерційним директором, тобто <laughs> я там не була власницею. І я переїхала в Київ і думала, що я тут займусь тим же. Але тут був такий монополізований ринок, що просто це було прям нереально. Мені сказали ні. А про цей бізнес я нічого не знала. Я не знала, наскільки він маніпулізований. Тому як би все, мабуть, і монополізований? Ну він тоді ні, не був. А зараз? Та й зараз. Зараз просто в такій структурі, як моя, вже немає потреби. Ну, бо ці всі магазини вони відкрили. Якісну білизну в кожну хату. Не монополізуйте. Ні, ну просто, наприклад, якщо я раніше там. Могла торгувати там конти, резерви, там чи були їх представником. Uh -huh. То зараз вони повідкривали свої магазини, і, uh -huh. це, і в цьому якби немає сенсу. А ти бачиш як бізнес е- бізнес-леді, свій подальшому розвиток? Я розумію, що зараз ти не займаєшся бізнесом? Ні, бізнес ні, це не бізнес. Ну, зараз це те, ти що не я не роблю да? зараз, ні. Так. Ти плануєш поновити свою бізнес-діяльність? Я не знаю. <гум> ну, я коли була в Чому вимовлено, я не знаю. В Кам'янці-Подільському, е, Ми були, якби, там коли почалася повномасштабна війна, ми туди поїхали. І я думаю, ну, добре, в мене там був період, я почала писати от вірші там, я відпочила від бізнесу, да, я почала відчувати себе вільною, Ну я ж повинна до цього повернутися. А е, мізки, якби вони не включаються знаєш, на, на бізнес. Я пішла на курси. Курси чого? Курси бізнесу, тренінги, ага, тренінги, окей. значить, Там один тренінг, другий, третій. Вони були безкоштовні, їх від Проон робила на місці. І я, ти знаєш, я просто була е, практично, ну, на всі практичні там якісь моменти я могла розказати історію свого життя. Там тема така, то о, в мене таке було. І розказую. Але після цих курсів я навіть думала, що може я там зроблю якийсь, наприклад, проект чи бізнес-план і подамся на грант. Але ні. Поки що не включилося. Принаймні. Принаймні зараз так. Повертаємось, повертаємось до поезії. В Києві проходить багато заходів поетичних, літературних, не тільки поетичних, літературних заходів, музично-літературних заходів. О, більшість поетів, які приходять в цю студію до мене, звісно, ходять і на першу каву, звісно, ходять до Андрія, розказува Ковалевського. Я бачив тебе у Андрія не один раз. На які заходи ти ще ходиш? Ну, на першу каву я ходила декілька разів. Угу. До речі, тільки приїхала з Кам'янця і там наступний день. Найшла в інтернеті, що там збираються поети. Тут є це культове місце. Я прийшла, побачила там тебе, я запам'ятала тебе і розказувала. І Надю Масленкову. Це було три поети, з якими я познайомилася і досі спілкуюся. І мені Андрій був єдиний, хто тоді сказав: дякую, що виступили. Бо для мене це було прям. Дуже дивно. Виступати перед людьми? Ні, не в цьому справа. Я вже ж тоді виступала всього і то і сьогодні. Е, е, я зрозуміла, що все, що я знала про поезію, все, що я вчила в університеті, це все зараз інакше. Зараз інакші теми, і, інакший, якби, стиль. Техніка навіть інша. Навіть лексика інша. І тобто, лексика, я так. думаю, як ці люди взагалі пишуть. Ну, тобто, цей потік свідомості. Як його можна зупинити, щоб почати писати? Ну, це оце контепор... контемпорарії, це тут і зараз. От те, що ти кажеш, потік свідомості. Я просто, ну, я була чесно, в шоці. Я вийшла. Е... Іварел такий ще, знаєш, я на нього так дивлюсь: ну, вийшла. там, е... зрозуміла, що мої вірші настільки пристойно звучать для всього, що я почула там. В плані, що мені ще треба працювати і працювати над. Формою, і змістом, щоб якби, вписатися в цей контент. Але це було прямо таким незабутнім досвідом. Варел, це Варел Лозовий, український, український інтелектуал, якщо хочете. В усьому. І архітектор, і письменник, і поет, і знавець історії Києва. І дуже, цікава людина. і дуже цікава людина. І передача з ним також є у нас в поезії Київ міста. Можете пошукати на каналі і знайдете. Ну, так, люди виписуються, це нормально. Знаходять свій стиль, і я прошу поділитись далі своїм стилем з нами, своїми віршами. Добре. Ну, поки е, Ксенія шукає, я хочу всім е, маленьку таку е, рекламку, якщо хочете. Інформацію необхідну для тих, хто любить поезію, любить читати, писати поезію. А тих, хто любить слухати поезію, також запрошую до неї. Отже, е, 7 листопада на Маричанській, 9. Відбудеться авторський вечір поетки Ольги Кроншевської, це членкиня Асоціації українських письменників соціальної та художньої літератури при Фонді культури України. Також відбудуться вишневі зустрічі на в Печерському районі в бібліотеці Остапа Вишні. Вона знаходиться недалеко від колишнього від китайської амбасади. Даруйте. Модерує варе, варе лозовий, бачите, Роман Кухарук. Ну і, звісно, звісно, перша кава кожну суботу на другу годину приходьте, ми вас там чекаємо. Ксенія. Я хочу прочитати вірш, який присвята містам, яких вже немає. Загорблене сонце кутає плечі, чорний овечий плед. Місто впускає в себе надвечір, спалахи звичні ракет. Трублять, що місто забуте Богом. По всіх новинах і на шпальтах газет. Ангели в мокрих від сліз балахонах гнівом вимощують парапет. Місто з обрізаними артеріями виціджує крові з судин. В єдиному вцілілому кафетерії бариста відсутній вже 48 годин. Реве на всю вулицю лялька, в багнюку затоптана ниць, тяжіє над нею ворожа лайка навколо військових каплиць, місто протяжно заходить у темряву, гаснуть повільно сенси, місто зникає в розпеченим череві за декілька митей до смерти. Руїни і попіл всюди, від смутку прикриє імла, місто, якого завтра не буде. Місто, якого вже нема. У мене є друзі із Бахмута, із Маріуполя, яких вже що, для нас нема. Тільки хотів сказати, що таких міст в Україні зараз дуже багато. Дуже багато. Міст, містечок, сел, яких вже нема. І в яких немає людей, які ну, це просто були нашими, міськими, Я маю на увазі. Так. Ну, в нас така зараз реальність. Ми, на жаль, нічого не можемо з цим зробити, окрім того, щоб бороти ворога, воювати, донатити і, як то кажуть, якщо ти не в армії, роби все для армії. Дуже проста істина. Дуже проста. Мало хто. Хочу прочитати просто вірш. Будь ласка, залюбки. Впродовж твоєї, якби, фрази: хто ми такі, щоб відкладати життя на завтра? Може, його лишилось на денці, в шафі, може, його на подих один вцілілий. Може, лише для тебе, щоб все як у мріях? Може, ось це ось слово стане останнім? Погляд в нікуди зупинить той крок фатальний? Дотик непевний зінакшить формулу крові, все, як і вперше. І як в останній, Ми готові. Я за те, щоб не відкладати життя ні на після війни. Знаєш, деякі люди живуть просто, от коли закінчиться війна, а я зроблю тут. Я вважаю, що треба робити все, що ти можеш зараз. Ну так, і впродовж знову ж твоєї фрази, я хочу сказати, що, шановні друзі мої слухачі і глядачі також, Ксенія творчий бізнесмен. Зараз Як так. ви зрозуміли, що да, окрім, по... Але, окрім поезії і поки що нікому нікуди не виданої прози, Ксенія займається дизайном одягу. І в моді зараз не ходіть. Але шукайте моду від Ксенії Красиво. Ну, мода. Мода це такий образ значення мода. Це образ, спосіб. Як ти ставишся до моди, до значення, до слова моди і до тенденції моди? Ну, бачиш, модні тенденції, вони зароджуються. Тоді, ну, вони впливають на. Якби на, нашу, на наш настрій, по-перше, да? Мабуть, ні, не так. Ну, На настрій впливає, це на точно. Настрій, ну, на настрій Коли впливає. Чи сторіч, це в настрій підвищується. Але насправді вони формуються т... під впливом якби, потреб суспільства. Ну, якщо, наприклад, у нас там війна, то дуже багато там, зеленого оливкового одягу з'явилося, і так далі. Там, да, або там бутинки, як підбір. Але ж війна не назавжди. Війна не назавжди, звісно. І воно потім е, піде щось інше, щось інше, якби війде в моду. Коли йдуть там багато дощів, наприклад, в певній території е, з'являються модні всілякі там, е, гумові чоботи. Наприклад. Наприклад. І так далі. Тобто, якщо е, дуже велика спека, то якісь там супер е, шикарні капелюшки. І так далі, І так далі. Зараз е, ця мода вона настільки стрімко розвивається. Вона дуже зараз швидка. Вона швидка, і є мікро- і макро тренди, тобто угу. тренди, які там на один сезон і тренди, які там продовжуються, продовжуються, продовжуються. Звісно, за цим ну, не можна гнатися. Це ж не тривале панування. Так, можна, звісно, в свій прийняти. гардероб інтегрувати якусь там щось таке, що дуже-дуже зараз там модне чи актуальне. Але не переробляти кожен гардероб, там, раз. Бо гардероб він повинен бути раціональний. На мені, наприклад, там піджак мого сина, який я просто доробила. Я люблю всякі такі раціональні штуки, такі речі. Але якось я там пішла в магазин і не змогла знайти собі сукню, і то вирішила її пошити. А потім думаю: ну, це ж може я не одна там не можу знайти того, що я хочу, може ще хто хоче. Я поговорила там з подружками, так, в них теж є така проблема. І, значить, тоді я знайшла фабрику, яка, ну, цех, який шиє, знайшла з ними взаємо, взаємопорозуміння, скажімо так, бо це важливо. Я не з усіма, ну, так як я не супер-пупер, там, дизайнер в плані там технічних оцих даних, так. я повинна розказати так, щоб вони мене зрозуміли. Тому важливо знайти людину, яка б мене розуміла. І я знайшла таку, е, і я кажу там: е, я хочу там то то-то то і то-то. І вона така: а, оце отак, от, отак. -от -от". Я кажу, так. Так, а де можна ти подивитись ти. на о, твій модельний ряд? Е, це в Інстаграмі, Муркутюр. Мур-кутюр. Так. Правильно я промовив? Правильно, там є не всі моделі, бо так вийшло. Я уявляла собі, що я можу там, як знаєш, дівчата в інстаграмі по там, поодинично продавати ці сукні, а вийшло, коли я їх почала відшивати, більшу частину 에, придбали мої подружки, mm -hmm. і кожен раз, як вони виходять, є такі подружки, у яких там три, чотири, п'ять моїх суконь mm -hmm. різних. Yeah. Бо вони кожен раз щось собі купують. І друга тема пішла це гурт, ну тобто опт. Ага. Гурт, люди, я вже думаю, музика почалась. Ні. Ті люди, які брали у мене, наприклад, білизну, у них були магазини жіночого одягу, і вони кажуть: А що ти там робиш зараз? Ну, вони все не могли зрозуміти, що я не займаюся бізнесом, угу. а вони кажуть, а що там у тебе є? Я кажу, ну, у мене є сукня. Вони такі, нічого собі, ті пану вийшли, ну я там висилаю, знаєш, на себе там вдягла. Там, цей. Вони кажуть, ну вийшли нам Ростовочку. Ну, я відправляю Ростовочку. ну от, А вийшли тепер там другого кольору Ростовочку. І знову у мене оцей гурт почався. знаєш. Іншими словами, те, що ми говорили, чи плануєш ти займатися бізнесом. Це питання було поставлено пізно. Ти вже займаєшся бізнесом. Ну, Я не вважаю, що це бізнес. Бізнес це треба, ну, типу, зранку до ночі, треба це розвивати, треба якось. А я це роблю, от, коли на мене прийшло натхнення, я це зробила, ті ну, тканину коли... знайшла. Тут я цим займаюся так, наче я вірші. Це коли хобі перетворюється в бізнес. Ну, але воно так потихеньку перетворюється. Нехай не поспішають. Не, хочу його там не поспішай. Не поспішаю. Так. Ну, о, з бізнесом, напевно, дійсно не треба поспішати, але я знаю точно, що треба поспішати читати свої вірші нашим слухачам і глядачам. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Що ви думаєте з приводу читання е, своїх віршів Ксенією Нестеренко? Хочеш? Я закрию тебе від шуму. Від людей, від розмов, від роздумів, від тривог, новин і нервових розладів украду думки, що ведуть до шуму. А хочеш, подивлюся в очі, заберу безвихідь, в борозну нахмурену, поцілую тихо, намалюю серце на твоїх долонях. Біль, що давить каменем в почуттях потону. Зараз в студії, знаєте ситуацію коли момент, коли чутно тишу. Прикро, що ви не тут. Прикро, що ви просто дивитеся. Тут справді дуже гарно. Тут прям настільки гарно, як коли зайшла в мене прям така ейфорія була. Дуже тут красиво. Я хочу повернутися до початку нашої передачі. Тоді я сказав: запам'ятаємо. Так. І ось ми випускаємо цього джина з пляшки. Що за робота в школі? Ой, це така цікава робота. Ніколи не думала, що я повернусь в школу. Ну, що насправді в мене є. Повернешся як, повернешся як вчителька. Так, насправді у мене є диплом. Я закінчила університет Дніпропетровський, Державний університет. У мене спеціалізація в української, значить, української літератури та мистецтвознавство звучить моя спеціальність. Але я працювала два місяці в школі і зрозуміла, що. Ну, гроші я там, там не заробиш. Грошей там взагалі не було. Там просто... Я думаю, і зараз не є. Але я зрозуміла, що я звідти не можу вирватися. Бо діти вони такі прямо вони затягують реально. І я відразу пішла там, тому же не й брокер і, і далі, і далі, якби в інший бік. І мені всі говорили: а навіщо тобі було взагалі вчитися в університеті на філфаті? А я тепер зрозуміла, навіщо? Щоб вірші писати було. Легше. А навіщо писати і читати вірші, на твою думку? Ну, бо мені здається, що це взагалі якось саме таке реальне, що в нас є. Коли ти видаєш свої думки настільки, ну от просто, да, наче я роздягнена, коли я читаю вірші, або коли їх пишу. Мені здається, що людина, яка читає, вона ну, заряджається цією енергетикою. Вона думає про щось хороше. Відповідно, вона робить щось хороше. Ну, це мені так хочеться, да? Повертаємось до школи. Ні, нормально. А, все ж таки, я хотів би почути остаточно, фінально. Чим ти займаєшся в школі? В школі мене запросили зробити гурток поетичної майстерності. Це яка школа? Це гімназія східних мов номер 1 Так. Директорка цієї школи, наскільки. Прогресивна жінка. Мені здається, ну, вона прогресивна, е, ну, як і повинно бути, да, сучасні, наприклад, керівники. Але мені здається, що періодично світ просто не може зрозуміти, що вона як можна бути настільки прогресивною. Як її звати? Е, її звати Оксана, Оксана? Іллівна. Оксана Ілівна. Оксана Ілівна, ви молодець. Так, і вона я була виступала на 1 вересня перед учнями. І вона каже: давайте щось таке. Зробимо. От давайте що, хай вони там приходять, читають вірші. От якусь таку, от. От у нас тих людей, є, як у мене з тобою? От ми коли зустрічаємося, ми якусь придумаємо якусь колаборацію. Е, вона там йде в життя чи не йде, це вже да, ми потім так. подивимося. Але кожен раз, коли ми зустрічаємося, щось таке спрацьовує. І от у нас з неї таке: ми коли зустрічаємося, у нас от спрацьовує, і вона підтримує цю ідею. І приходять старшокласники, ті, хто любить вірші, ті, хто пише вірші, наприклад, музиканти, є такі, які от. Тобто це пишуть... літературний коло. Це типу якійсь. літературний, так, да, літературне коло, і де збираються люди бібліотеки, в бібліотеці теж от такий от простір, де ми сідаємо колом, там п'ємо чай, їмо угу. І розмовляємо про поезію і про сучасну українську літературу, про сучасних українських поетів. Ті, це 45 попишуть... хвилин е... такої насолоди. Це не 45 хвилин. Це може бути 2 години, може бути 3. Ну, Наскільки вони витримують. Ну, то, знаєш, ну, це ж треба попити чаю. І це в рамках учбового процесу. Ні, це ті, хто хоче, приходять. <с? Це, це як така певна спільнота, коли хочеться просто поговорити і розказати як справи, і почитати вірші, і почитати всіх наших сучасних. Я беру, наприклад, якогось там сучасного поета, і ми його там ну, не розбираємо, ми насолоджуємося читанням його віршів. Потім я прошу їх написати, наприклад, пробувати писати в, їх, в його стиль, наприклад, чи в її стилі, ну, і вони там. Або в них це виходить, або не виходить, mm -hmm. ну, неважливо, але вони там намагаються це зробити. Різні вправи там виконують поетичні. Дуже круто. Періодично там щось вони розказують, підказують. Андрій, які там можна вправи зробити поетичні. Але це вони такі, вибачте, за це слово, ну, офігенні просто. Приводь їх на першу каву. Так, я вже зрозуміла, так. Да. І. Мені здається, що такий ну, шикарний насправді проєкт, бо навіть багато хто дійсно ну, не розуміє, що таке сучасна українська поезія, наприклад. Багато хто не розуміє, що таке культура взагалі. Ну, Я думаю, що ці діти, вони настільки все розуміють і настільки цікаві особистості, я можу прямо втакати від них. Бо вони просто шикарні. І моя школа, от гімназія. <світ> Директорка організувала збір коштів на 1 вересня. От вони хотіли, щоб у них була книжечка, щоб вони дарували своїм батькам, які там зараз захищають нашу батьківщину. Ну, ось, будь ласка, так що східних мов номер один. один. Хто цікавиться, хто там поряд живе, хто хоче ходити в літературне коло саме в школу східних мов номер 1 до Ксенії Нестеренко. Ви почули. Шукайте, знаходьте. Я не думаю, що це складно. Ну, настала, прийшов час до нашої фінальної рубрики під назвою Традиція. А традиція у нас така: Читати... автори читають не свій вірш. А я ще свій не прочитала, який хотіла останнім. Тоді читаємо свій вірш, і після нього переходимо до рубрики Традиція. Ти мені сказав, чи повинно бути стільки-то віршів? Десять я просів. Десять, а їх було менше. Ну. Буває й таке. Просто він такий трошки Таємничий. Трошки Ну. Mm -hmm. Серця розбивайте тендітно і бережно. Викреслюйте людей з життя тонкими лініями. Ставте крапки, пунктири, тримайте крила розірвані. Зайві шматки пришивайте в інші місця. Іншим людям. Тогі пов'язки накладайте міцно, не втрачаючи ідентичності, сіль в рану засипайте тільки з водою, будьте людяні, плетіть інтриги тільки мережевим. білим по білому, ховайте байдужість за відчуттям глибокого неспокою. Чорну заздрість тримайте на дні особистої маріїнської западини. І колись набудете славу доброї людини. <риклад> да, гарними справами прославитись не можна. З іншого боку. <риклад> Отже, рубрика традиція. Е, вірш Володимира Яринича. Чому діти такі поетичні? Адже вони ніби усе роблять, як і дорослі. І дорослого роблять навіть більше, ніж дорослі. Але одне діти роблять таке, чого не роблять дорослі. Вони дивляться в небо щодня, поки не стануть дорослими. А деякі з них дивляться в небо все життя і стають поетами. Ксенія Нестеренко в передачі «Поезія Київ міста на радіо «Київ.ФМ». Дякую. Дуже дякую. Це той, хто дає лиш неправильні варіанти. Послухай, зроби навпаки, підрахуй свої втрати, щоб шанували твої вірші мешканці рідної хати. Нели рядки даремно. Тепло на часі, брате. Допоки хтось іде в полон, час полю обирати. Поезія Київ міста на Київ 98 fm